Привіт, привіт. Я вам сьогодні покажу свої обновки, які до мене прийшли з AliExpress. Ось такі метелики. Я на них дуже довго чекала, нарешті вони прийшли. Як на мене, виглядає досить мило. Правда, мабуть, на темному фоні їх було би краще видно, але мені подобається. І ще, як я вам і обіцяла, покажу вам насіння, яке до мене теж прийшло з AliExpress. Так, ось такий бонсай, дерево наше. Насінинки ось такі от маленькі, дрібненькі, будемо їх сіяти. Обов'язково будемо пробувати. Ось такий сукулент у нас. Теж насінинки дуже дрібнесенькі, маленькі, але я думаю, що у нас все получиться. Тут ми маємо кімнатний виноград. Ось тут вже більші насінини, їх є багато, будемо пробувати, вирощувати, сіяти. Спочатку нам буде потрібно їх помістити у вологе середовище для того, щоб вони хоча б проросли. Це у нас морва кімнатна. Це, чесно кажучи, і не пам'ятаю, як вони називаються, але виглядає шикарно. Рослинки вуличні, поки що їх сіяти не буду. Це ж як у нас настане весна, на вулиці обов'язково посію. Чи можна декілька попробувати у горшку, чи добре сходить насіння, чи хороше. Анічка, помахай рученькою. Не хочеш? Помахай, Ти була на привіт. вулиці? Була на вулиці, Аня? Ні, а де ти була? Там? На дворі. Молодець.